питання в ефірі «Тема дня». Світовий банк прогнозує найбільше падіння глобальної економіки з часу Другої світової. Відповідно, в Україні уряд в оновленій програмі дій допускає падіння ВВП країни вже в цьому році до 8%. Власне, про вплив пандемії на економіку сьогодні говоримо разом із нашим гостем. Це Олег Луцишин, кандидат економічних наук, доцент кафедри фінансового менеджменту та страхування ТНЕУ. Мої вітання. Добрий день. Отож, до 8%. Це, в принципі, позитивний сценарій, негативний сценарій. Наскільки він реальний в Україні, оскільки там таки трохи закладений такий діапазон? Можливо, ще й не зовсім 8. Ну так, ну бачите, Міжнародний валютний фонд взагалі змінив свої прогнози до 8,2 орієнтують вони падіння. Я думаю, що якраз і уряд також під це десь підлаштовувався. Але, скоріше всього, що це, можливо, і не остаточний варіант падіння економіки України. Я думаю, що реально десь в районі між 8 і 9 ми повинні зупинитись в цьому році. І це, з одного боку, це, звичайно, що негатив. Через те, що падіння – це завжди негативно. Ну, власне, що це означає для людей? Ну, тобто для людей почути просто цифру 8% падіння ВВП – це з розряду якоїсь незрозумілої теорії. Якщо ближче до практики, як це позначиться на населенні? Ну, що таке падіння економіки? Падіння економіки – це коли економіка менше виробляє продукту, це коли ми менше споживаємо, коли ми менше будемо заробляти. Тобто ми, по суті, будемо мати просідання всіх галузей. Недавно спілкувалися з головою Торгово-промислової палати України в онлайн-проєкті, і він заявив сказав дуже просту річ, що коли Торгово-промислова палата України підраховувала вплив коронавірусу на малий і середній бізнес, то вони почали рахувати, як це впливає на самий простий, самий маленький сегмент ринку. Це салони краси і перукарні. Каже, ну що таке салон краси і перукарня, здається. Каже, ну скільки ми туди розходимо? Ну раз в місяць, ну два рази в місяць. Ну жінки, може, там трошки частіше. Каже, але коли вони порахували, в середньому в місяць це 1 мільярд гривень в обороті. Тобто, коли була призупинка коронавірусу, коли була пандемія, відповідно, салони краси були закриті. Тобто люди, які зайняті в цьому бізнесі, 1 мільярд гривень недоотримали виручки. Ресторани і кафе – це приблизно 3-4 мільярди в місяць виручки по Україні. Якщо говорити про систему безробіття, падіння економіки, то приблизно вона торкнеться десь, кажуть, в районі 4 мільйонів громадян України. Звичайно, що там частина зайнята офіційно, в галузі частина неофіційно, бо ми маємо, на жаль, але маємо таку так звану частину сірої економіки або економіки, яка не є в офіційній площині. І тут вона десь приблизно, по оцінках експертів, десь приблизно 1 мільйона громадян зайнятих в цих сферах нелегально, а 2,6-2,8 до 3 мільйонів зайнятих легально. Тобто загально десь коло 4 мільйонів людей постраждає тільки від сфер, які займаються сферою обслуговування, побутом і так далі. Власне, ми згадали про тіньову економіку. Чи сприяє карантин зараз більшої тінізації? Тобто, чи є якісь такі небезпечні дзвіночки, що є тенденція до переходу знову в тінь? Ну, я б, напевно, з цим не переживав, оскільки ті, хто працювали в тіні, вони працюють, ті, хто працювали легально, вони і працюють легально. Правда, зараз багато робиться для того, щоб вивести з тіні. Багато дуже дискусій є щодо запровадження РРО для фізичних осіб, підприємців, які повинні відстрочили їх в зв'язку з коронавірусом до 2021 року, там до 2020 року, як які до кінця. І тут проблема в тому, чи це негативно, чи позитивно, кажуть. Багато дискусій. Підприємці говорять, що це не потрібно запроваджувати. Одні кажуть, що це потрібно запроваджувати, тільки виведе з тіні багато великих частин бізнесу. Малий бізнес каже, що це в першу чергу для них негатив. Це буде дуже важко вбивче навіть для них. Ну, ви знаєте, напевно, що десь погоджусь, а десь ні. Насправді, ми також, коли працювали без РРО, потім нам запровадили в нашу сферу фінансових послуг розрахункові касові апарати, ми теж вважали, що це буде вбивче для системи, але нормально ми пережили це. Насправді, так працює весь світ. І з одного боку, я розумію, що це, напевно, непопулярне рішення, але чи воно на часі? От питання часу запровадження. Вибрали дуже невдалий час для запровадження. Якраз спад економіки, коли всі і так на мілі, коли немає оборотних ресурсів, коли треба думати, як оживляти бізнес, як зберегти робочі місця, а тут ще треба думати про те, як закупляти РРО і як їх використовувати. З другого боку, розрахункові касові апарати, вони, в принципі, дадуть можливість, перше, це
чіткий облік, друге – це прозоре ведення бізнесу, і ті, хто легально ведуть бізнес, ті, хто не переживають, не ховаються в тінь, я думаю, що для них це не буде великою проблемою. Звичайно, це буде певна незручність. Саме основне, щоб ця система була запроваджена таким чином, щоб вона не вплинула на витратну частину для бізнесу. А це можна зробити. Це і хмарні технології, це і, відповідно, спрощені системи РРО. Я думаю, що технологічно можна запровадити таким чином, щоб ввести це не контроль, а зручність і виведення, якраз боротьба з тими, хто працює в нелегальній площині. З другого боку, легалізація бізнесу завжди дає позитив для бюджету, завжди дає позитив для економіки. І вихід з тінізації бізнесу – це тільки плюс. Єдина справа, щоб зараз треба визначити правильний час, правильно пояснити бізнесу, підприємцям, що воно для них дасть, які позитиви, вони поки що бачать тільки негативи. Звичайно, що контроль, звичайно, що це тоталізація стеження за кожною копійкою, але якщо я хочу займатися бізнесом, якщо я хочу ввести правила гри, я повинен їх дотримуватись, і це є, напевно, нормально. Стосовно якихось певних моментів, тенденцій під час карантину, ми бачимо, що бізнес потужно спробував переналаштуватися на онлайн-продажі. Так? Угу. Тобто така тенденція переходу до онлайн-торгівлі, тобто ми розуміємо, що тепер житель Тернополя, для прикладу, купує не лише в Тернополі, на ринку чи в торгових центрах, а замовляє зі всіх різних куточків України, аналізуючи ціни, розуміючи, тобто, як йому зручніше завдяки доставкам пошти. Що це означає? Тобто це хороша тенденція чи навпаки? З однієї сторони, в принципі, з'явиться можливість через онлайн контролювати грошові потоки. Тобто держава зможе бачити, з іншої сторони, ну, наразі вона це не робить, тобто не контролює. Ну, онлайн-потоки контролювати, навпаки, мені здається, важче. Через те, що є певні системи, якраз і система продажу через інтернет, є запровадження касових апаратів і РРО для продажу в інтернеті. Вона одна з перших пунктів і найшвидше запроваджується. І тут питання в тому, що добре, що погано. Ви знаєте, коли сказали, що перейти від вугілля до бензину це, чи нафти використання – це погано, але ми звикли. Потім переходу від нафти до електромобілів і використання електрики всі також сприймають, що, таке, що це погано. Ми колись теж з розмови з одним з експертів, він сказав гарний такий афоризм. Каже, ми колись там могли 2 дні їхати річкою на човні, щоб запитати, чи сусід там, чи родич живий, чи здоровий. Зараз до цього хватає просто набрати кнопку одну, запитати по телефону, як в тебе справи. Їхати. Все нормально, не треба їхати, і це дуже швидко. Це виклики часу, ми повинні з ними звикнутись. І це зовсім інший світ. Це інша економіка. Я її в одній статті своїх назвав безконтактною економікою. Безконтактна економіка переверне революцію нашої свідомості. Ми будемо жити з новими викликами. Ви знаєте, зараз багато старших людей, які раніше казали, це не для мене, це не моє. Цікавляться тим і також починають замовляти через інтернет. Мої батьки вже також дзвонять до мене, кажуть, подай показники лічильників через інтернет. Так зручно, швидко і без проблем. Оплата за комунальні послуги також можна, не виходячи з мобільного телефону, зробити. Звичайно, що це виклики між поколіннями. Але грань тих, які людей, які менше користуються послугами смартфонів, послугами безконтактної економіки, все стає меншою частка. І якраз економіка, бізнес буде орієнтуватись на тих людей, які на «ти» говорять з новими технологіями. На жаль, але ця частина людей, нам треба буде їм допомагати. І тут не можна сказати, що ми моментально перелаштуємося все в онлайн. Звичайно, що будуть офлайн, звичайно, будуть онлайн. Ви знаєте, також спілкувалися з бізнесменами, які говорять про систему продажів. От з маркетологами, вони кажуть, що товар не продається, якщо його людина не пощупає, не попробує, не спробує. Який він, що, до чого, подивитись, охарактеризувати. Скільки б ти його не описував в інтернеті, все рівно ти цього не відчуєш. Для цього зараз великі супермаркети працюють як шоуруми. Вони виставляють свій товар, людина може прийти, подивитись, а замовляє в інтернеті. Так, бо там дешевше. Там ціна там, на пару копійок, на пару десятків гривень чи сотень гривень нижча. І відповідно, там пропонують якийсь додатковий бонус. Люди на це йдуть. І це правильно. І якраз оце поєднання, розумне поєднання онлайн і офлайн продажів дасть великий плюс. Ви знаєте, от аналізували азіатський ринок.
дуже велика плата за оренду в центрі міста за приміщення. Відповідно, всі супермаркети, більшість супермаркетів, перейшли на так звані QR-супермаркети. Вони не виставляють продукцію, а вони виставляють стенди. Йдучи в метро, стіни метро обклеєні відповідною продукцією, де є QR-код, ви можете через мобільний телефон замовити доставку. У нас зараз меню в ресторанах через QR-код. Через QR-коди, так. Тобто ми зараз переходимо до цього. Звичайно, що безконтактна економіка дасть певні плюси, але дасть певні мінуси. Це виклики. Ми говорили за коронавірус, так? Чи це позитивно, чи негативно? Так, це негативно. Однозначно. Але для бізнесу бізнес буде шукати нові моделі. Нові бізнес-моделі будуть базуватися якраз на онлайн-послугах, на безконтактній економіці, на тому, що він буде ближчий до споживача. Але також говорили про це, де створюються робочі місця. Бо зараз уряд говорить, що він хоче створити додаткових 500 тисяч місць робочих. Скільки коштує створення робочого місця? Пан Шмигаль заявив, що нове робоче місце в Україні буде коштувати 10 тисяч доларів. Але зберегти робоче місце буде коштувати для когось 5 тисяч гривень, для когось 10 тисяч гривень, для когось це буде коштувати там 20 чи 50 тисяч гривень. Треба допомагати бізнесу не створювати нові робочі місця, а не розгубити ті, які є зараз. Тобто максимально їх зберегти і тим самим підтримуючи бізнес. Лояльне ставлення, лібералізація, протекціонізм. Ну, багато методів є підтримки бізнесу. Власне, про робочі місця. Це один із негативних наслідків карантину, який ми маємо в Україні, оскільки 500 000 безробітних офіційно зареєстрованих по всій Україні. А якщо говорити саме за час карантину, то це плюс 250, здається, приблизно тисяч. А якщо говорити про нашу область, то станом на 1 червня це 13 тисяч. І це десь на 50% більше, ніж в аналогічний період минулого року. І якщо говорити, знову ж таки, про якісь вікові групи, то третина – це молодь до 35 років. Mm-hmm. Така ситуація, ми чули, що Шмигаль говорить про те, що планується якось, якимось чином знаходити якісь робочі місця, якось працевлаштовувати цих людей. Одначе, скільки часу ми можемо утримувати цих людей в центрах зайнятості, як це буде впливати в майбутньому далі на економіку, наскільки негативно? Взагалі, треба подивитись до статистики. Ви знаєте, йшовши на цю передачу, я спеціально заглянув знову ж таки до одної з розмов з експертами ринку, і ми говорили про Міжнародну організацію праці, яка оцінювала якраз ситуацію на ринку безробіття в Україні. І то, що ми маємо статистику, це одне, а то, що ми маємо реальний стан справ, це зовсім інше. Реальний стан справ значно гірше. Подивіться, я собі виписав спеціально, безробіття в Україні приблизно 500 тисяч осіб, а за даними Міжнародної організації праці, до кризи ми мали 1,5 мільйона безробітних, а зараз ми маємо приблизно 2,2 мільйона безробітних. З них не враховано тих, які зараз перебувають в тимчасових відпустках, і тих, які повернулись з-за кордону, заробітчан наших, які не могли стати або не ставали. Взагалі, українці – це така цікава нація, які не йдуть, не біжать ставати і розказувати, що ми безробітні. Вони шукають завжди роботу. І тут питання в тому, як правильно себе повести. Насправді, створити робочі місця дуже важко. І вони створюються, ну, ми завжди привикли, наприклад, традиційно, як раніше було. Давайте будувати дороги, казали. Там багато створюється робочих місць. Знову ж таки, почали аналізувати. Чи створюється в даній сфері багато нових робочих місць? Ні, виявляється. Через те, що дуже багато механізовано, модернізовано. І то, що раніше, в 30-ті роки, в період депресії, коли виходила з депресії Америка через будівництво доріг, будову інфраструктури, там було зайнято дуже масово. Робочі місця створювалися додатково, велика маса населення була зайнята. Зараз підрядники, субпідрядники, у нас працюють на дорогах представники там китайського бізнесу, турецького бізнесу, які будують дороги. Українці, як підрядники, виконують там якісь додаткові помічні роботи, але це не є шаленими темпами додаткове створення робочих місць. Додаткові робочі місця зараз створюються в сфері послуг, в сфері обслуговування. Тут треба але сфера шукати. Послуг – це також лише третина нашої економіки. Так, третина економіки, але це третина економіки, яка, якщо не помиляюсь, десь приблизно має до 44-48% робочих місць. Тобто якраз
там, де ми не можемо замінити, ну, на жаль, чи на добре, не знаю, ще в Україні нема масових роботів-офіціантів, так, як в Азії, чи як зараз в Європі появляється. Ви в банк приходите, чи в будь-яку фінансову установу, вас в більшості зустрічає людина, з яким ви працюєте, знову ж таки, чи в фронт-офісі, чи в бек-офісі. І ми також переходимо до штучного інтелекту, ми також переходимо до використання новітніх технологій. Ви зараз приходите і в більшості співпрацюєте не з працівником офісу, а, скажімо, з машиною, так, навіть в сфері обслуговування в банку, карточкою приходите, треба поповнити, в касу не біжите, чи зняти гроші, ви йдете до банкомату. Це також зменшення обслуговування. Але є людина, яка обслуговує цей банкомат, є людина, яка мусить слідкувати за ним. Тобто в нас десь трошки зміщуються, можливо, сфери застосунку тих чи інших робочих місць і професій. Але все ж таки сфера обслуговування – це одна з найключових аспектів, де створюються додаткові робочі місця. Власне, я трохи цифр додам. За даними Open Data Bot, зараз працює 77% ресторанів від тих 100%, які працювали до карантину. Угу. Тобто не змогли відновити свою роботу 23% закладів. Знову ж таки, це ж робочі місця. Це так. І ця велика частина економіки також, яка функціонувала і давала ці доходи. От, бачите, також за даними торгово-промислової палати України, буквально на кінець травня місяця заявили 30% сфери обслуговування, що вони не будуть відновлювати свою роботу. І, тобто ті самі ресторани до 30% – це дуже багато. Це додатку, це робочі місця, це люди, це відповідно не тільки, це супутні додаткові робочі місця. Через те, що є люди, які обслуговували ресторани, які там вирощували продукти, які привозили доставки, логістика. Це дуже багато попутніх галузей і обслуговування. Тут, знову ж таки, що це означає? Це означає, перше, що оцей буфер запасу міцності в бізнесу вичерпався. Вони стільки могли, стільки тримали. Вони зрозуміли, прорахували, що ефект від вкладення, збереження робочих місць є негативним і, відповідно, почали закриватись. Але в той самий час деякі з закладів, скажімо так, харчування чи закладів сфери обслуговування зараз будуть відкриватись. Тобто одні будуть заміщатись іншими. Звичайно, що якщо подивитись, то безсистемний бізнес, який був як самозайняті особи, вони починають виходити через те, що вони не справляються. Системний бізнес, який є мережевим, навпаки, заміщає їх. І тут загроза є, напевно, в тому, що ті люди, які були створені як клас, фізичні особи, підприємці, або малий середній бізнес, який працював на себе, як самозайняті особи, він починає вимиватись в Україні. Власне, про малий бізнес. Коли було 11 червня 100 днів уряду Дениса Шмигаля, він говорив про те, які вони зараз акценти розставляють. І, зокрема, звучало, що з пріоритетів малий і середній бізнес, зокрема, кредитування. І я зараз пропоную послухати, що окрім малого і середнього бізнесу згадав Денис Шмигаль. Тоді ми повернемося, прокоментуємо його слова ще. Окремо на креативній індустрії, на підтримку фермерства, агрогалузі також виділені кошти, і це також мільярдні суми. Регуляторна гільйотина. Прописано більше 30 заходів, які необхідно скасувати, і ми будемо скасовувати їх через законодавчі ініціативи, через рішення уряду. Прописано вдосконалення податкової системи, це ліквідація цілого ряду підрозділів економічних розслідувань у всіх контролюючих службах, це запровадження так званої нульової декларації, скасування тотальної фіскалізації спрощенців з повноцінним впровадженням програмних РРО, що важливо, тому що це дасть величезне послаблення для малого мікробізнеса в частині спрощення роботи і вдосконалення податкової системи. Перезапуск промислового сектору. Тут у нас окреме бачення того, що промисловість в Україні має отримати суттєву підтримку через внутрішнє державне замовлення, через сприяння і експортні програми розвитку експорту, через створення банку, внутрішнього банку розвитку і банку розвитку експорту. Тобто там цілий, скажімо, також пласт програм. Він перетинається з розвитком міжнародної торгівлі, де ми хочемо робити експортно-кредитне агентство на основі Укрексімбанку, і такі ідеї вже є і пропрацьовуються для того, щоб якомога швидше їх імплементувати. Окремо працюємо над
стосовно промисловості, над внесенням додаткових, скажімо, там елементів в програму «Прозоро» стосовно локалізації, щоб підтримати українського виробника і надати безпрецедентну підтримку власне внутрішньому товаровиробнику, який створює робочі місця, який створює високу додану вартість в різних сферах економіки, але промисловість особливо. Окремий напрямок, я вже його коментував коротко, це вихід з енергетичної кризи. Це величезний відсоткова частка в валовому внутрішньому продукті, це стержень економіки, тому криза в енергетичній галузі, вона в будь-якому випадку негативно впливає і на робочі місця, і на роботу економіки в цілому, тому це пріоритет, і він також містить цілий ряд заходів від переходу, кінцевого переходу до вільного ринку, він вже відбувся, його треба дотиснути, називаємо це так, створення передумов для модернізації основних фондів і створення передумов для нормальної роботи вугільної промисловості, атомної енергетики, тобто тих галузей, які сьогодні становлять основу енергетичної галузі. Реформування транспорту і інфраструктури, починаючи з дорожньої, містобудівельної галузі, реформа Укрзалізниці, реформа і оптимізація в портах, реформа інфраструктури в частині вокзалів, аеропортів, повторю, портів, річкове судноплавство, яке в Україні не було розвинуто, де може бути створена також і велика кількість робочих місць, і додатковий додана вартість, і також хороший вплив на ВВП. Ще додам одну цифру, яку зазначив Денис Шмигаль у прес-конференції. Близько 300 мільярдів гривень дефіцит бюджету до кінця року становитиме. І знову ж таки на прес-конференції, відповідаючи на запитання, Денис Шмигаль сказав, що очікується, що вже з вересня почне наша економіка потрохи зростати. Як взагалі можна поєднати ці речі? Насправді дуже добре, що в нас прем'єр-міністр великий оптиміст. І це, напевно, буде вселяти надію і в бізнес, і в загалом. Якщо його слова справдяться, я тільки буду дуже радий. І, як казав мій знайомий, каже, ми станемо і похлопаємо. Тобто, ну, все нормально. Якщо вірити, треба вірити в краще, звичайно. Але на сьогоднішній день пан Денис Шмигаль дуже правильно сказав, що треба розігрівати економіку. Яким чином? Є традиційні методи, є нетрадиційні методи. Одні з традиційних методів, які були названі прем'єр-міністром, це субсидування бізнесу, це внутрішні замовлення, це державне замовлення, це підтримка, це внутрішній кругообіг, товарообіг, це стимулювання експорту і так далі. Що робить весь світ і як зараз? На жаль, але так стається, що в період коронавірусу весь світ починає стягувати бізнес до себе, якраз для стимулювання внутрішнього виробництва. От останні заява з країн Європейського співтовариства, італійський бізнес, який працював в Китаї, заявив, що він 30% виробництва, які були сконцентровані в Китаї, буде перевозити назад в Італію. Ми маємо зони вільної торгівлі з Європейським Союзом. В нас дешевша робоча сила. Ми можемо стати тим платформою, тою площадкою, яка дозволить завести сюди нові інвестиції. Я думаю, що ми маємо стати новим Китаєм для Європи. Я думаю, що ми маємо, і було дуже гарно сказано також Геннадієм Чижиковим про те, що він голова торгово-промислової палати України, він сказав, що Україна має стати європейським супермаркетом. І тут наш потенціал. Що для цього потрібно робити? Аналогічно нам потрібно спрощувати, як було сказано, питання ведення бізнесу. Нам потрібно спрощувати питання оподаткування. Нам потрібно робити все для того, щоб бізнес дуже швидко відновлювався і розвивався. Міжнародний валютний фонд по своїх прогнозах сказав, що десь орієнтовно з 3,6% 2021 року зростання української економіки понизив до 1,1. І тільки в 2022 році прискорення розвитку економіки до 3%. А для того, щоб ми розвивалися і були конкурентно спроможними, за останніми підрахунками економіка України повинна зростати орієнтовно на 7% в рік. Тобто до 2022-2023 року ми вийдемо на темпи сприятливого приросту економіки України. Тобто 2019-й ми наздоженемо в кращому випадку через рік, два, три приблизно. Ну, я так думаю, що якби ми мали
кінець 2021 року, рівень 2019-го в економіці, це було б дуже добре для України. Це за умови, якщо не буде другої хвилі, яка буде. Давайте будемо оптимістами. Чомусь віриться в те, що не буде в нас другої хвилі, а якщо вона буде, то вона буде дуже такою легшою. І бізнес вже готовий до цієї другої хвилі. Насправді, він принаймні розуміє, як в таких умовах можна далі продовжувати якусь свою діяльність. Я думаю, що багато бізнесів вже переорієнтовується, багато бізнесів шукає нові бізнес-моделі. Зараз, я знаю, там проводять стратегічні сесії для того, щоб перелаштувати свій бізнес під новий лад. Підприємці, бізнесмени шукають нових ключових моментів, як достукатись до свого кінцевого споживача, до клієнта, будучи в карантині чи будучи вдома. Оптимізація роботи з офісом. От голова департаменту міжнародної корпорації BNP Paribas Group сказала, що весь світовий банк, який знаходиться центром офісу в Парижі, зрозумів, що відрядження людей можна не відправляти. Це можна все вирішити по Zoom. Тобто оптимізовується витратна частина. Раціоналізація в першу чергу. Так, звичайно. Але тут для того, щоб розігріти економіку України і бути конкурентно спроможною, нам треба, напевно, можливо, ну, я не знаю, чи так правильно чи ні сказати, але повернутися до попередніх часів і вернутися до вільних економічних зон, до зон вільної торгівлі, сприятливого інвестиційного клімату. Ну, бізнес повинен відкриватись за годину часу. Спрощена система ведення обліку, і то, що сказав якраз Денис Шмигаль, про те, що необхідно запровадити електронну систему РРО, яка дозволить не мати додаткових витрат, але бути прозорим, чистим і спокійним в бізнесі. Знову ж таки, зменшення кількості податків. Колись говорили, що можна повернутися до системи тої, що там валові доходи, валові витрати, різниця на оподаткування, єдина ставка, заплатив, а державні органи нехай собі вже розподіляють, куди, які сфери їм потрібно закривати. Бізнес не повинен про це думати. Тобто, якщо буде така система проста ведення бізнесу, ми побачимо, що сюди підуть. І знову ж таки, це має бути впевнений завтрашньому дню. Інвестор прийде тільки тоді, коли він буде впевнений і в тому, що його бізнес захищений, його інвестиції захищені. Якщо ми це покажемо, ми будемо мати хороше зростання. Маємо вже завершувати, бо закінчується наш ефірний час. Дуже-дуже коротко, як місцева влада може вплинути, чи може, чим і як може допомогти бізнесу? Ми говоримо про Тернопіль. Якщо говоримо про Тернопіль, Тернопіль – це унікальне місто. Насправді, це місто невикористаних можливостей, як на мене. Ми маємо унікальну ситуацію для життя, одне з найкращих місць для життя. Ми маємо унікальну екосистему. Я думаю, що тут потрібно якраз створювати нові там освітні екопарки, потрібно створювати бізнес-структури і розвивати якраз його, створювати якраз, запроваджувати систему вільного вибору для бізнесу, спрощення легалізації бізнесу, ведення бізнесу. Ну, я не знаю, єдиний офіс створити для того, щоб можна було, у нас він є створений, досить гарно функціонує. Але коли приходить інвестор і каже, я отут хочу щось зробити, будь ласка, що тобі для цього потрібно? Ну, мені потрібно то-то, я готовий вкласти там, наприклад, мільйон, два, три мільйони доларів, євро. Будь ласка, ми готові тобі повністю посприяти, зменшити там систему різних там процедур. Я би казав навіть перейти до так званого смарт-сіті. Ми також говорили про це з Русланом Савчичним, про це, що система повинна йти від низу до верху. І якщо ми говоримо, смарт-сіті – це екосистема міста, яка повинна бути побудована на тому, що вигідно для містян. Якщо це вигідно для міста, якщо це вигідно для містян, і бізнес готовий в це вкладатись, чому б ні? Чому б не запроваджувати таку систему, яка розвивала інфраструктуру, яка б допомагала місту ставати на ноги. Створення, у нас хороший, великий потенціал. І, до речі, в уряді це закладено, що 10% має стати IT-сфера. В нас прекрасні університети, як економічні, так і технічні, які так, і педагогічні, те саме готує спеціалістів в галузі IT. Я думаю, що тут можна робити цілий клондайк, там, ну, нову силиконову долину з Тернополя можна зробити для розвитку бізнесу. Створювати нові бізнес-хаби і так далі. Влада має бачення зробити це однією з основних ставок. А мусимо все-таки завершувати наш ефір. Я вам дуже дякую за розмову. Нагадую, що у нас в гостях сьогодні був Олег Луцишин, кандидат економічних наук, доцент кафедри фінансового менеджменту та страхування ТНЕО. А я вам дякую, що були з нами. Як завжди, зустрінемося на Суспільному. Бережіть себе. Дякую, до побачення.